нас сьогодні другий день битви за звання найкращого перукаря за версією «Все буде добре». Сьогодні ще одна пара перукарів боротиметься за місце у фіналі, який відбудеться вже у четвер. І з нами незмінне журі. Як вам, дорогенькі, змагання, яке відбулося вчора? Мені дуже подобалася смілість тих учасників, які прийшли взагалі на передачу, тому що вийти і публічно, скажімо, показати своє майстерство – це потрібна смілість. Тут дуже багато хвилювання, дуже багато відповідальності, але і я пишаюся майстрами, які спромоглися прийти, зробити і видати такий якісний результат. Угу. Надя, вчора було дуже жарко, мені цікаво подивитися, що буде сьогодні. Отже, давайте тоді познайомимо з учасниками. Айк та Маріне, виходьте до нас. Прекрасні. Всім привіт. Мене звати Айк. Я стиліст-парикмахер. Я вважаю, що моя професія одна з найбільш замечательних професій на цьому білому світі. Я став стилістом-парикмахером. Ні, я родився стилістом-парикмахером, тому що мені з дитинства подобалось стричь. А я был маленьким ребенком, я реально бегал, я не помню, сколько мне лет было. Собирал коллекцию маминых кукол и перестригал их всех. А потом начал стричь бабушек, дедушек во дворе. Знаете что, они ко мне возвращались и говорили, постриги меня еще раз. И вот я вырос, я приношу счастье, красоту, гармонию в этот мир. Почему я должен попасть в битву стилистов на «Все будет добро»? Да потому что я работаю, я кайфую, я заряжаюсь. Я хочу идти вперед. Здравствуйте, я Марина Мурадян. Сама с Армении, с города Ереван. Я работаю парикмахером-стилистом уже 14 лет. В 4 классе увидела свою одноклассницу, которая пришла в школу со французской косой. И мне стало интересно попробовать самой. Именно тот момент у меня уже появилась любовь к волосам. И эта работа дает мне возможность себя реализовывать. Я сегодня в этом проекте, чтобы показать, что я не боюсь ни от чего. Я могу преодолеть всякие трудности. І це для мене достиження нової цілі. За правилами зараз відбудеться вибір дівчат, яким ви будете робити зачіски. У цих конвертах імена дівчат. І зараз ви оберете. Плутаю. А, і роздаю. Ні, не так, я навіть не знаю. Отак. Я виступаю місце. Прошу. І прошу. Удачі вам. Екатерина Глинська. Так. Катерина Ардилес. У нас дівчата тески сьогодні. Отже, ви можете до них вже йти. А, отак. Крісло для майстра – це важливо, правильно? Дуже. Отже, правило нашої битви перукарів. Треба встигнути зробити стрижку, як на турнірі, за 40 хвилин. Так, Айк, Маріне, як вам, дівчата? Для мене супер. Звісно, вона вроді як старша сестра. Ви схожі. Я дуже рада, що вона схожа на мене. І дуже рада, що мені попали кудряві волоси. Я люблю працювати з кудрявими волосами. Айк, а ти як? Я теж дуже рада, що ко мені попалась Екатерина. Я Екатерину побачив і при себе говорив, пожалуйста, пусть вона буде моєю моделлю. На самом деле, круто, сила мислі, мабуть, сработала. Не цікаво. Хотілося б, щоб ви були розчаровані, щоб ви боялися. Оце була битва. Можливо, зараз Катерина вам ускладнять трішки завдання, бо вони з собою на наше прохання принесли фотографії, що вони хочуть. Ну, от і сюрприз. Я хочу собі каскадне каре. Тут максимально короткі волоси, а там, як рішить майстер. Маріне, як ви вважаєте, личитиме така зачіска Катерині? Лучше я результат покажу в конце. Ага, тоже сюрприз. Нормально. То, что она мне показала, она хочет удлиненное каре. Но это будет как у всех. Если будет очень коротко и мне будет идти, пожалуйста. О. Даже под мальчика, но это так, я пошутила, нет. Смело его. Но это было бы круто, кстати, под мальчика. Это было бы так, это сейчас тренд. Я знаю, но придется очень сильно краситься, чтобы быть женственной. Вам дуже підійде коротка стрижка? Я бы чуть-чуточку игрался бы или затылком, или височком. Ты получишь то, чего хочешь ты, но при этом я чуть-чуточку добавлю от себя, ладно?
Ох, як мені подобається оця мова стилістів-перукарів. Я пограюся з потилицею. Не будемо більше дівчат лякати. Так, друзі, час пішов, вперед! А коли зачіски будуть готові, ми перевіримо, чи зможуть вони протистояти осінній вітряній погоді. Та що порадять перукарі, аби врятувати зачіски? О, як враження від майстрів. Мені кажется, что у Марине вот модель, ей можно предложить и более смелые какие-то решения, сделать такое, как сегодня мы называем 3D-геометрия, когда, скажем, завиток держит какие-то четкие, жесткие линии, но в объеме. Угу. Отже, що, не прислухатися до бажання Катерини, а робити, що хочеш, Юрію, як ти вважаєш? Як на мене, треба знайти завжди золоту середину між побажанням клієнта і думкою майстра. А можна мені волосся подержати? Дивіться, тим часом Айк вже відрізав волосся Катерині. Нема кос! Найстрашніше вже позаду. Ну, як ти думаєш, Дмитро, зміняться дівчата кардинально? Звісно, зміняться, але я от влюбився одразу в Екатерину. Вона схожа на італьянку, на іспанку. Може бути мальчукова стрічка, але обов'язково короткі волосся, обов'язково бріолін назад. Тому що красивий лоб, обратите увагу, В'ячеслав, Юрій, красиві скули. Харизматично тут. Ефектна Екатерина. А вторая героиня, Катенька, ну-ка на нього посмотрю, на юне. Она молодая, она очень похожа на мальчика. Я бы тоже ей сделал мальчиковую стрижку. Спасибо. Короткие волосики. Да, потом бы ты накрасилась, бы сделала женский грим, надела бы каблучок, какой-то костюм. Но это было бы круто. Я чула, что ты хочешь теж змінити зачіску. Я думал, я пару дней назад в Инстаграме кинул себя с волосами кучерявыми. Угу. И подумал, стричься, не стричься. Ты так активно наполягаешь на том, как девчатам будет пасувати стрижка коротенька, что мне кажется, ты просто про себя говоришь. Надечка, я еще думаю, у меня есть время еще до конца передачи. До кінця програми сьогодні ми з'ясуємо... Надя, не рекламіруй ще! Чи буде Коляденко стригтися просто на ваших очах? Переможець буде стригти Коляденко. Точно! Я так і знав, що так і буде. Дмитро, а скільки разів ти взагалі змінював свій образ? Кстати, Надя, дуже багато. Я був лисий. Так ясно. Коли родився мій син, говорить, папа, у тебе, оказується, є волосся, а я багато років був лисий, років 10. Потім, коли я познайомився з Ірочкою Білик, я перекрасився в білий цвіт. У мене були білі волосся, чорні корні, білі усики і біла борода. Ну, це було дуже модно, стильно. А потім я відпустив волосики. У мене була длина до плечей, длиннее. А зараз, звісно, як у мушкетера. Короткие такие стрижки с твоим колером в тебе и не было. Короткая стрижка у меня была. Она была порванная. И мне, кстати, очень шло. Она меня сильно молодила. А еще Вячеслав очень часто изменяет зачиски. Это факт. Мы все бачили. Да, но отращивать это тоже долгий период. Так, и важко бывает. Бо воно ж нерівномірно відростає. Постричься в короткий – это намного быстрее. Поэтому, конечно же, Дима тоже долго думает, стричься, не стричься. Юрію, а в тебе така стримана чоловіча зачіска? Це зараз в мене такий стиль, але за своє життя я дуже багато разів змінював і стрижку, і довжину волосся. У мене було дуже довге волосся. І декілька разів. І найкраще з цього – це було, коли я брав машинку в руки і зрізав це під нуль. Сам ночью, да? Так я так делал, сам ночью. Ночью тут сам. Ты делал такое? Компания, третьего дня ночи. А сам ты обрезал волосы? Ну так сам брав. А ви що думаєте, як це сталося в мене? Я збирався в Індію і поголився геть зовсім. Марине, як справи? Отлично. Айк, як у вас справи? Хорошо. Екатерина слегка волнуется, но я ее уже успокоил на самом деле, да. Я сделаю стрижку так, чтобы ей было комфортно дома. За ней ухаживать, в принципе, она может вообще ничего не делать с волосами, просто правильно сушить под правильным углом, феном, да, и все. Я хочу щось додати і порадити майстрам. Якщо ви зробите те, що хотіла клієнтка, вона буде задоволена, а я хочу, щоб вона була в захваті. О, молодець, Юра. А значит, треба сделать то, что задумал мастер, правильно? Мне кажется, что, допустим, Марине, она работает более академично, вот как-то так, все у нее по школе красиво, так все, да, четко. А вот все, что касается Айка, у него более такие артистичные движения в плане рук и там оттяжек пряди и владения ножницами. У него больше импровизации вот сейчас. Все помечает Вячеслав. Да. Отже, если бы мы ставили зараз оцінки за шоу,
то уже Айк переміг, правильно? Да, ну надо, чтобы это еще было феерично в конце. Знаю я таких майстрів, які подають себе, як я такий стильний, я такий креативний, а потім до ладу не доведеш сама цю зачіску. Тому мені дуже подобається підхід Айка, який каже, що для нього важливо, щоб потім клієнт міг сам доглядати за стрижкою. Наважитися на коротку стрижку буває складно, але в цьому допоможе досвід інших людей. В інтернеті можна знайти багато позитивних прикладів, як змінюється людина завдяки оновленню свого образу. І навіть якщо ви довго не наважувалися обрізати своє довге волосся, не бійтеся експериментувати. Адже коротка зачіска додає легкості, невимушеності і харизми. І про це я точно знаю з власного досвіду. Дмитро, нещодавно ми усі стали свідками того, як Ірина Білик змінила образ, колір волосся, стрижка. Ты вплинув якось на цей процес? Она меня спросила, Калидыша, как тебе? Я его так сделал. О, ты что, сказав, что тебе не подобает? Нет, я не сказал, я сказал, тебе нравится? Так. Она сказала, я такая молодая, я такая классная, я такая игривая, но я сделал вывод, что когда Ира со мной была, она всегда была блондинкой. Когда только она меня теряла на время, она тут же перекрашивалась в красный цвет. Это у нее уже второй подход. Тобто ты впливаешь. Это что-то у нее в жизни такое происходит, что ей хочется кардинально меняться. Так а что в житті справді відбувається? Ви ж підписали якісь там папери, я бачила. Договір, чи контракт, чи шлюбний контракт, чи вона подарувала тобі квартиру, чи я не знаю, що. Ми усі бачили цю світлину, отак от, з документами стоять. Що це було? В контракте, наверное, прописаны красные волосы. Она выставила эту фотку, и начала мучиться вся Украина. Через три дня я захожу в магазин тканей, покупаю ткани, фурнитуру, и мне продавщица спрашивает, Димочка, не мучайте нас, что вы с Ирочкой подписали? Так кажи же! Мы подписали контракт на то, что я имею право петь бесплатно песню под названием «Жизнь прекрасна». Я ее записал, и скоро она будет звучать на всех радио Украины. Но сегодня эксклюзивно припев специально для вас. Старость придумали грустные люди, старым поверь, никогда я не буду. Жизнь нам дана для того, чтобы влюбляться и обниматься, и целоваться. До речи, фени вже працюють, вже стрижки зроблено, наскільки я розумію. І зараз процес укладки. Молодці, так. Ну, я бачу, що ніхто не ризикнув зробити відверто коротку стрижку. Якщо жаль, зараз однакові. На жаль, для мене. Якщо будуть однакові, перестригаємо. Супер ідея. Ай, голив таки скроню Катерині. От, вона показує, як вам такий сміливий крок. Прикольно. Чем больше будет разнообразных каких-то элементов интересных, тем будет, мне кажется, и для образа. А что у Катерины? Ирокез? Чи мені так здається? Ні, це поки що, скажімо, Маріне заколола волоси. А. Ви знаєте, що цінується найбільше в зачісці? Це варіабільність. Вона має змінюватись. Тому, наприклад, скроня, яка зараз коротка, це один з варіантів нової зачіски для цієї стрижки. Нагадаю, що у четвер все буде добре. Відбудеться фінал битви перукарів. Троє переможців кожного дня зійдуться у змаганні, щоб вибороти звання зіркового перукаря. Бо у четвер фіналісти будуть робити зачіску відомим українським зіркам. Останні хвилини завжди самі напружені. Отже, час вичерпано. Стоп! Чесно, мені здається, трішки схожі зачіски. Ну, перемогла Надія. Они изначально очень похоже выбирали для себя темы, но мне кажется, допустим, вот Марине сделала хорошую стрижку. Она женственная, она очень романтичная. Ну, попала в образ. Но нет провокации. Вот что мне... Я знаете, что всегда хочу? Чтобы вот пришла женщина, допустим, и чтобы она стала всегда чуть моложе, чуть озорнее, что-то вот в ней какая-то искринка появилась, живость и так далее. В мене таке враження, що просто
просто зачіска стала більш охайною. От в да, цілому таке от правильно, враження. Вона правильна. Значить, скажімо, Айка, вона, скажімо, більше розставлені якісь креативні акценти, скажімо, той же висок, та же текстура, він підчеркнув, як-то зробив определенну філіровку. Є, звісно, теж свої там недочоти. Може було більше рихлості додати і більше воздушності. Я бачу, що клієнтка Айка мала більше варіантів, як можна її підстригти, але все одно була зроблена форма геометрична, каре з подовженням вперед. Мені просто цікаво, чому, якщо був дуже великий вибір варіантів. Вона мені показала 4 варіанти, вони дуже схожі, там везде різновидності каре. Вот. І вона мілком просто показала фотографію там, де слегка був вибрит висок. Ну, вона швидко перелистала, щоб я цього не увидел. Значить, у чоловіка в голові є. Він прав, ну, в принципі, от цей висок – це вишенка на торті. Хлопці та дівчатка, дуже вам дякую за таку роботу. Я навіть не знаю, як я буду оцінювати, тому що кожен з результатів відповідає типажу клієнта. І, на мій погляд, кожен з вас зробив найкраще, що можна було зробити, вважаючи на професію, на вік, форму обличчя. Фінальне своє рішення я вже дам в вигляді оцінок. Обов'язково, Дмитро. А я, друзі мої, чуть-чуть розстроєн. Ну, правда. Однакові. Ви якісь легкотрудники, знаєте, що один мастер, що второй. Ну, що ж ви чуть-чуть кончики обрізали, як будто подровняли, і справили за 40 хвилин. Дмитро, якби дали завдання Каліденко, то ви б не узнали б цих би героїнь би. Я вам клянусь, вони б стали кардинально другі. Маріне, ви коли намочили волосы Екатерине и залезали назад. Я же обалдел, как сдалека это было красиво. Волосы стали мокрые, назад зализанные, появился скулы, лоб, нос, характер появился. А сейчас, что вы сделали? Появилось плюс 10 лет. Ну и что это за работа? Так, Айк. Ну тоже, ну что ж такое? Ну 40 минут было. Мы пока болтали-болтали, я ж думаю, вы хоть фантазию какую-то привлечете. Но тебя чуть-чуть похвалю. Височек появился, сзади придумал что-то такое своеобразное. Но Дима Каліденко недоволен, правда, 2 работами. А можете развернуть своих моделей, чтобы мы посмотрели затылки? Вот, посмотрите, видите, разница у Айка, есть, конечно. У Айка более креативный подход такой, более яркий. А Марине, ну послушай, ну как будто бы, знаешь, вот чуть-чуть, вот причесала клиентку, чуть-чуть феном протянула и справилась. Нет, не справилась, 40 минут было. Я ждал почему-то мальчиков класних, женственних, на каблуках. Це тому, що ти хочеш підстригтися. Так, і поки ти не підстрижешся коротенько тут у нас, ти будеш невдоволений. Але щоб розвіяти оцю твою негативну енергію, яка чомусь накопичилася, я пропоную зараз тобі мені допомогти, бо, як я і обіцяла, буде ще й випробування для зачісок. Надя, раз я такой недовольний, можна я щось придумаю? Так правильно, йди і створи там екстремальні умови для зачісок. Ну, ви зараз получите. Боже, наскільки ти захоплюєш, я скажу, треба... Досить, дякую, господи боже. Ну просто, такий буревій, в мене аж зачіска зіпсувалася. Боже, ну посмотрите, как красиво стало, Надя. Покращив зачіску. Обратите внимание, ну лучше ж стало. Марине, ну лучше. Вы такая запечатанная. Конечно. Вот это рыхлость, вот это полет. Марине, зробіть ще об'єму. Она даже заулыбалась. Посмотрите, друзья, пошел какой. Руками. Покрутите, покрутите. Ще більше зробіть. От це значить один штрих. Дмитро, та повертайся вже до складу суддів. Хочу чуть-чуть помочь. Та не стримуйте себе, давайте елегантність. Ну, мені вже більше подобається Тепер запитання до дівчат. Кожна з моделей може додати 1 бал або не додати. Будь ласка, подивіться. Так. Як вам? Як ваші враження? Мне очень нравится, потому что я хотела легкости, я хотела это все срезать. И, конечно же, мне вот той перчинки, вот той какой-то, да, такой игривости мне как раз придал Дмитрий. Спасибо вам, Дмитрий. Старался. Вот. Ну, я, конечно, дам бал, потому что ощущение внутри то, которого я ожидала. Да, мне нравится. Браво, молодой. Отже, Катерина. Дивіться от дзеркало і давайте свою оцінку. В
мне очень понравилось, спасибо большое. Боже, я думала, поэтому, она плакать да. будет. Конечно же, я дам бал. Хто з майстрів отримує від кожного судді одиницю, а хтось – нуль. Загальна оцінка – це сума усіх балів. Так, зараз одночасно піднімаємо свої оцінки. А кому ми ставимо? Маріне спочатку. Прошу. Один бал від Царьова. Дякую, Юрію. І Айк – оцінки журі. Отже, два бали від В'ячеслава та від Дмитра. Таким чином, сьогоднішній день завершується у битві перукарів з рахунком 3-2 на користь Айка! Айк переміг сьогодні і у четвер ти береш участь у фіналі. Вітаю! Дякую вам, шановні. Ви можете сьогодні вже відпочивати. До завтра. Дякую, до завтра.